Що, може, пензлик? Ірен Роздобудько. продовження Як Катруся хотіла вчитися, грамоту Катруся вивчила сама, вчила по одній літерці абетку, а потім складала літери у слова, котрі вичитувала в книжках, а книжки брала де тільки могла. Сусідів, у подружок, які вчилися в сільській церковній школі, у того незнайомця, що приїхав учителювати в Катрусину Богданівку. Першою прочитаною книжкою був кобзар Тараса Григоровича Шевченка. Ну, от, бачиш, казали батьки, читати навчилася, то навіщо витрачати час на інші науки? Сідай краще вовну прясти. Катруся бралася за веретено, а на колінах розкладала книжку. Пряде і поглядає на сторінки, ворушить губами, читає. І так їй кортіло дізнатися більше про письменника, вірші якого так подобались малій Катрі. Почала вона розпитувати у всіх, хто ж він такий, цей поет, Тарас Шевченко. І яке ж було її здивування, коли дізналася Катруся, що він не лише поет, а ще й художник, і чимось навіть схожий на неї, на катрусю Білокур, адже виріс у бідній родині, в маленькому селі і малював майже так само, як вона, ховався від усіх, запалював свічку і малював. І ніхто його не вчив, та ще й був той Тарас Григорович кріпаком, працював у пана. А досяг такої слави, про якої Катруся мріє у своїх снах. Отже, вирішила Катруся може бути й таке варто лише не кидати своєї мрії, йти до неї і нікого не слухати, вчитися треба. Тим більше батьки вже не схвалювали їм, не спалювали її малюнків у печі, отже, буде що показати вчителям у художньому училищі. Відібрала Катря два найкращі малюнки і вирішила поїхати до самого Миргорода, до школи, де вчать правильно малювати. Довга була та дорога, але таки доїхала Катря до художнього училища, а коли відчинила двері до високого шкільного начальства, котре називалося Приймальна комісія, ноги її тремтіли від страху. Подивився директор художнього закладу на Катрусини малюнки і схвально захитав головою, а потім запитав А яка у тебе дівчино освіта? Ти закінчила школу? Ні, відповіла Катруся. Мені нема коли вчитися. Треба працювати по господарству, але читати я вмію. Насупився директор і повернув їй малюнки. У нашому закладі вчаться лише ті, хто школу закінчив. Їдь додому і більше нас не турбуй. У нас вчаться лише освічені школярі. Дуже засмутилася дівчинка. Забрала малюнки, похнюпилася та й пішла зі шкільного подвір'я. А директор ще й наказав більше її не приймати. Художнє училище. Містилося за великим парканом. На воротах стояв суворий дядько у солом'яному брилі, зачинив він за Катрусею браму, ніби двері до мрії зачинив. Ні, не може такого бути, щоб не було на світі добрих людей, подумала Катруся. Невже не бачить ніхто, як я добре малюю, невже ніхто не допоможе? Що ж робити? І спало їй на думку таке. А якщо я перекину ці малюнки через паркан училища, а раптом буде там гуляти добрий учитель, помітить їх, підбере, нас дожене катрусь і скаже їй: дівчинко, ти дуже талановита, ти повинна вчитися. Підстрибнула катруся і перекинула малюнки через паркан. Але ніхто не звернув на те уваги. Пішов дощ, зірвався вітер. Залило катрусини квіти дощовими сльозами, замило пилюгою. Де вони ті квіти, хто підібрав їх, на якому смітнику лежали катрусині шедеври, аж поки затліли. Хіба міг знати той директор, що минуть роки, і малюнки Катерини Білокур будуть виставлятися в картинних галереях усього світу, але не знала того й сама катруся. Як Катруся молилася на Чернечій горі, до кого ж тепер звернутися по допомогу? вирішувала Катруся. Де шукати вчителів, у кого просити поради? І згадала вона про долю Тараса Григоровича Шевченка. На кожному покуті, в кожній хаті разом з іконою висів його портрет. То хіба не можна до нього молитися? Подумала, так і вирішила поїхати до Канева. На Чернечу Гору, де з високої кручі дивиться на весь світ великий поет, обрала такий день, щоб нікого там не було. Понеділок. Дісталася до гори крутими сходами, а коли дійшла, впала на коліна перед пам'ятником Тарасу Григоровичу і сказала так. Тарасе Григоровичу, допоможіть мені стати художницею. Ніхто мені не вірить, ніхто не розуміє. Кажуть люди в нашому селі, що ця справа не для простих людей. Але ж ви, Тарасе Григоровичу, самі знаєте, що воно таке, коли не можеш не малювати, вірши не писати. Вам це також забороняли. Дайте мені сили. Що ж мені зробити, щоб подолати цю стіну, щоб світ побачив мої картини? Простояла катрусі біля могили Кобзаря до глибокої ночі і повернулася додому заспокоєна, бо почула його відповідь, його добре слово. А сказав він таке шукай не слави, а хороших людей. Їх на світі багато, варто лише знайти їх, і вони тобі допоможуть. Минуло багато років, поки зрозуміла Катруся Тарасову пораду, тоді вже провели в її селі радіо і почула вона голос дивовижної співачки Оксани Петрусенко, і закортіло дівчини зробити подарунок, написала Катря Білокур листа до столиці, а в лист вклала свій малюнок з китицею червоної калини, хоча на відповідь і не сподівалася. Але співачка відгукнулась. Більше того, розповіла про сільську художницю знаним у мистецтві людям. З того часу і почалася велика слава Катерини Білокур. Приїздили до неї митці, привозили фарби і справжні пензлики, журналісти писали про неї в газетах, повезли Катерину до найвідоміших музеїв світу. До Ермітажу, що в Ленінграді, до Третьяковської галереї, що в Москві. Дізналися про дивовижну українську художницю і в Парижі. І там була виставка Катерини Білокур. Були на тій виставці всі відомі в світі художники, а серед них Пабло Пікассо, Сальвадор Далі. Дивувалися вони, перешіптувалися. Невже ця художниця ніде не Вчилася малювати. Невже вона з маленького і нікому невідомого села? Хіба може бути таке? Хто ж їй допомагав? Хто ж її вчив такому диву? І якби могла Катрусі відповісти їм, то тільки посміхнулася б і сказала. Мене вчила сама природа, у неї стільки барв. Лист у майбутнє. І почалася для катрусі Білокур інша щаслива історія в житті, а точніше почалася вона для її картин, для її улюблених квітів, адже мандрували ці картини по всьому світу, і скрізь, де їх виставляли, дивувалися люди, раділи й починали краще розуміти красу природи. А Катерина так і жила в своїй Богданівці і весь час малювала. Тільки тепер листувалася вона з усім світом. Приїздили до неї відомі люди, письменники, художники, музиканти, науковці приїздили вклонитися, попросити поради. Ось так воно буває в житті, коли ти йдеш до своєї мрії, йдеш, попри всі негаразди, долаєш перепони і віриш у себе. Але й тобі залишила Катерина Білокур свою пораду. Ось що написала вона у своєму щоденнику. Доля випробовує тих, хто надумав дійти якоїсь великої мети, але сильних духом не злякає ніщо. Вони з тиснутими вустами уперто, сміливо і гордо ідуть до наміченої мети крок за кроком, вперед і вперед, а таки досягають мети. І тоді доля нагороджує їх сторицею і відкриває перед ними всі таємниці дійсно прекрасного і ніким не перевершеного мистецтва. Маленька після мова. Коли ти знову сядеш малювати і розкладеш перед собою аркуші та фарби, згадай цю історію про маленьку сільську дівчинку. В якої не було ні фарб, ні пензлів. Та було головне віра в своє покликання і величезне бажання зробити так, щоб краса ніколи не полишала життя, краса, яку вона увічнила простим пензликом з коров'ячої шерсті. Історія людини в історії людства. Катерина Білокур. Українська художниця народилася 7 грудня 1900 року в бідній селянській родині. У школі не навчалася, читанням і малюванням оволоділа самотужки. Водночас, із малюванням керувала драматичним гуртком у сільському клубі, виступала на сцені. Найвідоміші роботи видатної художниці. «Буйна», Декоративні квіти, привіт урожаю і славнозвісне полотно цар Колос. Вперше полотна Катерини Білокур демонструвались 1940 року на виставці в Полтаві. 1941 року під час Великої Вітчизняної війни всі картини, що експонувалися в Полтавському краєзнавчому музеї, згоріли. Попри довгі роки, Сповнені буденної тяжкої праці, війни, голоду, розрухи, в 50-ті роки минулого сторіччя Катерина Білокур змогла здобути славу всесвітньо відомої художниці. Її роботи високо оцінив Пабло Пікассо.